Євген Гриневич, пілот Миколаївської ралійної команди «Миколаїв Ралі Тім». З 2015 року прийшов в ралійні змагання разом з дружиною. Жартує, що в дружини варіантів не було. Євген мріє про розвиток автоспорту в Миколаєві. Девіз «Never give up» – ніколи не здавайся, і ти побачиш, як здаються інші. Денис Сісін. Вільний фотограф, автор більшості відомих репортажних зйомок у нашому місті та області, прес-секретар команди «Миколаїв Ралі Тім». Отже, раді вас вітати у нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. А як у вас настрій, як у вас справи? Ну, настроєння отлично. Сезон закінчився, розтрати закінчились, все закінчилось. Сезон сложився успішно, поэтому... Але все закінчилося так дійсно успішно. Я пропоную розповісти про цей успіх. Ми бачимо, сьогодні ви прийшли не з пустими руками, а наші слухачі зараз дізнаються, з чим ви прийшли. Ви прийшли сьогодні з кубками, правильно? Да, ми зайняли третє місце в Харкові, розчитували немножко на друге. І, в принципі... А на кращий чи на гірший результат? На лучший результат розчитували. Ну, техніка підвела, ну, в цьому випадку краще такий результат, ніж ніякого. Ну, абсолютно згідно. Що трапилося з технікою? Вскриття покаже. Да, тобто, поки є здогадки, чи поршень, чи клапан згорів, ну, поки не знаємо. А як все це було, яка була у вас реакція на це? Реакція була, ми не вірили, що воно взагалі все пройшло, опять так. Опять все повторяється, опять мотор. Ну, слава Богу, дотягнули. А ось ви вже дотягнули, але розуміли, що є проблеми з машиною, правильно? Да. А чи, ну, наскільки це взагалі безпечно? Ну, для нас, як для екіпажа, це було безпечно, а для ітогової турнірної таблиці це було б плохо, якщо б у нас був би схід. А що найскладніше було у цих перегонах для вас? Ну, як і в прошлом году, вибір резини. Угу. А це взагалі, наскільки я розумів, для ралі це окрема тема, якій слід присвятити не одну, можливо, годину, а можливо навіть і днів. Ні, просто в прошлый раз было, в сервис-парке было, скажем так, сухо, а на трассе было мокро. То в этот раз наоборот было, в сервис-парке было мокро, а трасса сухой оставалась. В принципе, только один дом мы проехали по мокрому. А взагалі, це був чемпіонат України, так? Да. А хто ще приймав у ньому участь і скільки було учасників? Ну, було 30, заявлено 32 екіпажа, з ближнього зарубіжжя ні одного екіпажа не було. І, в принципі, була заявлена вся Україна. Тобто, представники з усієї України були. А саме з Миколаєва був тільки ваш сімейний екіпаж, правильно? Так, да, тільки наш. Так, ви у нас якраз і знайомі як сімейний екіпаж. Розкажіть, будь ласка, можливо, дехто з наших слухачів або глядачів не знає про те, що у нас в Миколаєві є ралійна команда. Розкажіть про неї, будь ласка. Тетяна та Євген Гриневич. Так, да, ну, в принципі, про нас знають. Ну, ми такі і є. Денис, я так розумію, що на кожну гонку, майже на кожну, ти їздиш сімейним екіпажем Гриневичів, правильно? Ну, по можливості, так. Да. Чи відрізняються ось ці гонки одна від одної? Конечно. Чи вони вже для тебе, ну, знаєш, ось як щось одне? Щось буденне, можливо, навіть? Так. Для мене, ні, вони, кожна гонка унікальна по-своєму. Це, во-первых, і локації, це і сама траса, по которой їздять, тобто бойові кілометри. Они все отличаются, соответственно, и сложность, и уровень. Где-то есть щадящие трассы, где-то есть не очень, скажем так, такие убойные, как вот в Одессе, например, там колеса стираются на раз. Вот. Для меня каждый этап это такой, ну, они, в принципе, повторяются, да, там из года в год. Но сейчас организаторы потихонечку вводят вот новые локации. Ну, к сожалению, я не смог присутствовать на Виннице, это новая трасса, в Мелекино, да, да, под Мариуполем, тоже новая. Ну, она не новая, но давно забытая старая, да. Відновили, так там? Да, да, да. То есть, ну, для меня была бы это новая трасса. Да, в принципе, для нашего экипажа это тоже была новая трасса. Поэтому оно, новые трассы, они, конечно же, интереснее. То есть, какое-то да, разнообразие. Хотя, как бы, организаторы стараются, даже старые трассы, они меняют конфигурацию, то есть там какие-то части вырезают, делают новые дорожки, там группа поворотов и так далее. Ну, все равно, как бы, в целом, оно, конечно, все повторяется, иногда даже такое... Уже. Я зараз вже знаю, що буде, та? Є, ну, таке, що, буває? Что-то типа такого, да. Ну, опять же, это ралі, тут, понимаете, вот Харьков наглядно показал,
как может быть, да, вот Never Give Up. Казалось бы, все, мотор сдох. Три цилиндра, может быть, даже и два живые. На шестой доп можно было уже не выезжать, потому что результат уже все. Но решили выехать. Ну, я на это влияния никакого не имел. Это чисто экипаж принял решение такое, потому что я был в полях, ждал их. Я не знал, ну, как знал, какая ситуация, но не знал, насколько там все плохо. Вот. И на шестом допе буквально возле меня наш главный соперник, который вот первое место, он сходит. Он допустил ошибку и сломал машину. Да, и, собственно, благодаря такому развитию событий, да, вот Женя поехал, не сдался, Женя поехал, там, чих-пых, но, тем не менее, уже вот, доехали на третье место. Это, конечно, не та цель, которую мы ставили себе, в принципе, и по сезону, и по, конечно же, этому. У нас была цель, это первое место, но, опять же, техника, она требует... и больших вложений, большого внимания, и никогда не знаешь, что у тебя случится. То есть та машина, вот, которая... Ну, вы плануете одне, а техника вирішила спланувати. Конечно, да. Даже своє. Вот ребята, которые вот ехали первое место, у них очень хорошая машинка подготовлена. То есть по сравнению даже с нашей, наша больше стандартная, чем их. То есть там больше вложено. Но тем не менее, она тоже взяла и сломалась. Вот. І таким образом ми фактично на стандартному машині заїхали. Знаєте, дуже часто кажуть, що ось там, ну, про людей, так? Ми не роботи, ми люди, ми можемо там, ну, щось там, ну, трапитись. А тут начебто машина, так? Начебто техніка, але так само бувають якісь проблеми. А, до речі, ось ви зазначили, що Денис не знав, він був в полі, правильно? Він, ну, на трасі він чекав машину. А, плюс-мінус здогадувався, які там можуть бути проблеми. А, Євгена, ви з Тетяною одноголосно вирішили, що потрібно їхати, чи все ж таки когось потрібно було вмовляти? Ні, ми вирішили повністю обоюдно все. Ну, тут велику роль, звісно, зіграв наш механік, який реанімував цю машину від допа до допа, пытался, щоб вона хоча б хоч як-то їхала. Ну і, грубо говоря, благодаря механіку ми так і заїхали. Да, механик — это очень важный, как бы, элемент в команде, да, который, без которого просто невозможно что-то сделать в раллийных соревнованиях. И очень часто, кстати, механики остаются в тени, собственно, как и наш Александр. Но благодаря их работе, которую они делают, то есть ее никто не видит. То есть вы можете себе представить, там, полчаса перерыв... Ну, если бы работы не было. Да, полчаса перерыв, он разбирает там машину, выкидывает коробку, вставляет другую, меняет полностью коробку передач. И там, все это швидко, и это нужно было сделать быстро, без ошибок. И, то есть, если, скажем так, в обычном гараже там на это уходит полдня, то там нужно полчаса времени. А, и это все робит только один механик? У нас, да. В нашій команді, да. А взагалі екіпажі приїжджають, в них по декілька механіків, чи вони взагалі, там, можливо, є штурман та пілот, які, ну, самі розуміють, в чому проблема, починають там... Є таке, але в цілому це залежить, звісно, від фінансової сторони команди, да, тобто, як би, людям потрібно платити зарплату, ну, як правило, механіки отримують якусь компенсацію, да, тобто, є, звісно, такі, як наш Олександр, такие же, как и мы, да, то есть, которые ездят ради удовольствия, ему это нравится. Вот. Но в целом, как бы, в идеальных условиях 2-3 механика, которые там получают какую-то там зарплату. Вот. И у них четкие обязанности у каждого. Есть там главные механики, есть, вот, допустим, там два помощника. Все, машина заехала, и каждый делает свою, у каждого зону ответственности. У одного мотора, у другого колеса, у третьего там еще что-то. Ну, это в идеале, так? Да, это в идеале. Но в наших реалиях мы выкручиваемся как можем. Вот, ну... Ми знаємо, і ви вже неодноразово казали, що це доволі таки дорогий вид спорту. А якщо на секрет, скільки коштує підготувати автівку до ралійного сезону? Нет суммы. Очень такой размытый этот, то есть... Будете заложить там такой того, большой список. Какие поломки есть, так, правильно? Да, чи, конечно. Вот сейчас вот мы вскроем мотор, после, вот, слава богу, сезон уже закончился, да, мы его завершили, ну, почти на той ноте, на которой планировали. Ну, виходячи з тих умов, да, які були, то це, мені здається, дуже хороший результат. Ну, в принципі, результат мінімум ми поставили собі, це, звісно ж, мінімальний результат, це фініш, обов'язково. Вот. Ну, і, звісно, ми ставили собі амбіціозні плани,
том, какое место занять и так далее. То есть, вы же понимаете, для наших партнеров тоже необходимо, ну, не просто, да, чтобы мы покатались, а чтобы был какой-то результат, чтобы была какая-то отдача. То есть, вот, вот уже какая-то отдача есть, то есть, это минимум мы поставили. Надеемся, что как бы, в следующий год уже... Ну, начебто не те, що очікували, але все прошу, рівно приємно те, що воно є, правильно? Конечно, то, що не злетіли, доїхали до кінця, як ви сказали, never give up. Ну, якраз це і був чемпіонат України, тобто доволі масштабний. Ви казали, що більше 30 екіпажів було заявлено, так, на участь у цьому чемпіонаті? Це тільки на цьому етапі. На самом деле їх всього 5. Тобто чемпіонат України состоїть із 5 різних етапів в різних частях. Ну, скажімо так, на Куяльник збирається, це Одеса, там збирається дуже багато екіпажів. Тобто там порядка, в этом году, я не помню, порядка 50, да? Там 50 було. А як, до речі, чому ви думаєте, ось з Миколаєва так мало екіпажів? Наскільки сімейних, а взагалі? Тому що я так розумію, що ви був єдиний екіпаж. Проблема финансирования, плюс, понимаете, должно быть какое-то развитие автоспорта в целом. У нас его нету, и наши, к сожалению... Ну, тоді коротенько запитаю про дріфт-парк, який зробили недалеко від спального району. Ну, якщо так, можна коротенько, у нас залишається не так багато часу. Ну, просто... я могу сказать очень просто. С ними мы не общаемся, связь не поддерживаем. Потом есть одна проблема. Якщо люди скаржаться, це не до вас. Да. Есть одна проблема, мы едем под эгидой ФАО, а насколько мне известно, дрифт-парк без ФАО. Поэтому нам даже как участникам там нельзя принимать участие. Это есть такая штука, то есть есть лицензированные, да, вот как это вот, самое простое сравнение, есть автомобили на украинской регистрации, а есть литовцы, да, вроде и те машины, вроде и те ездят, но одни нелегально ездят, нарушая закон. Насправді, друзі, на цю тему ще на Українському радіо Миколаїв будемо спілкуватись у п'ятницю, наші ведучі. А зараз ми вже, до речі, будемо прощатися з нашими слухачами, які слухають нас на UA Українському радіо Миколаїв. Кажемо вам до завтра.